Наймолодший 2 роки, найстаршому 14. П'ятеро братиків і сестричок знайшли родину і домівку в селищі Великий Березний. Їх всиновили Наталія і Тарас Копчик, у котрих своїх двоє дітей. Мені за той любить. Ми всі. У мене 2 сестрички, 2 братика. Мене забрали з дому у батька, потім у Сваляву, у Сваляві назад у батька. Ну і потім мені сказали, що хочу у приємну сім'ю. Марта Дмитрівна сказала, що буде шукати. Ну і знайшли мені гарну прийомну, і мені все вони полюбили, та мені тут любить. Родина Копчик створила дитячий будинок сімейного типу. Завдяки підтримці держави придбали простори приміщення, меблі, побутову техніку та все необхідне для комфортного життя. Ми так з чоловіком ще навіть коли дружилися, у нас багато є друзів, що мають дитячі будинки. Ми ходили по сім'ях, ми бачили, як це класна велика сім'я. Потім ми задумувались, потім у нас народився синочок, потім плани були, потім, ну, ми планували, ми скільки живемо, ми весь час за це, ну, була в нас розмова. Потім народилася, коли наша донечка, мала вона 2 місяці, ми прийняли таке рішення, все, ми йдемо, здаємо, ну, документи, все. У лютому 2020-го подали документи, пройшли навчання, каже пані Наталія, яке дуже допомогло, як в організаційних питаннях, так і психологічно. Коли приходили дивитися будинок, ми враховували не для себе, а для діток. Для діток, щоб було класно, просторо, щоб були. І ми коли побачили цей будинок, це, знаєте, це так, якби спеціально він нас чекав. Ну, ми дуже, ну, дуже задоволені. І коли ми прийшли, вже знали за будинок, ми вже за дітками, коли ми прийшли побачити цих дітей, коли ти бачиш оті очі. Варто додати, менша сестричка не була у притулку. Разом зі старшими 4 дітьми довелось прикласти зусилля, аби об'єднати родину. Зараз дружно живуть, називають прийомних батьків, мама й тато допомагають по господарству. Родина вдячна за допомогу з боку держави та сприяння районної і обласної влади. За рахунок коштів державної субвенції ми тепер маємо можливість закуповувати будинки для облаштування і відкриття дитячих будинків сімейного типу. Це та форма виховання дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, яка допомагає нам виховувати дітей в родині, не в інтернатних закладах. І це одна із дуже важливих частин реалізації загальнодержавної програми деінституалізації, так званої DI-реформи. Вартість будинку майже 2 мільйони. Крім того, за державні кошти придбано меблі, побутову техніку і все інше необхідне для проживання. Також щомісяця на кожну дитину виділяється допомога в розмірі 2,5 мінімальних прожиткових мінімумів. Це понад 5,5 тисяч. Соціальний ефект від цього, ну, його важко переоцінити, так, і навіть важко підібрати справжні слова для цього, тому що треба бути дуже відповідальним, мати дуже величезне серце, щоб зробити такий крок і до своїх 2 діточок взяти ще 5. Ми вже живуть разом, і це дійсно велика щаслива родина. Так будуть складнощі, так 7 дітей, це важко. Але завжди вони можуть розраховувати на допомогу держави. Це 3-й будинок сімейного типу на Великоберезнянщині. Загалом у Закарпатті функціонують 45 таких закладів та 49 прийомних родин. У них виховується 377 прийомних діток. За 2020 рік 37 дітей знайшли нову родину.